Знак народної пошани, медаль за мужність і патріотизм народному депутату Костянтинові Жеваго вручив Олександр Аленін, командир військової частини номер 3059, яка базується у місті Кременчуці. Костянтин Валентинович був заохочений медаллю за гідність та патріотизм, за ту допомогу, підтримку, яку ви завжди нам надаєте, підтримуєте. І я думаю, що подальше ми будемо працювати. Тому я хочу подякувати і хочу нагороду заслужити. Я вам її передаю. Приймаючи нагороду з рук військового командира Нацгвардії, Костянтин Жеваго зізнався, що вважає цю відзнаку особливо почесною і важливою для себе. Дякую. Дуже мені приємно, дякую. І повірте мені, що це дуже почесна нагорода для мене. А саме головне, що все, що ми робили, робимо для Національної гвардії, для Збройних сил України, взагалі для підтримки нашої боєздатності, для підтримки порядку, для того, щоб країна була сильною, країна була відповідальною по відношенню до своїх громадян і по відношенню взагалі до суверенності України. Ми будемо все це робити, робили і будемо робити надалі. Медаллю за мужність і патріотизм нагороджують волонтерів та меценатів, які підтримують українську армію у непрості для держави часи. Костянтина Жеваго правомірно можна назвати одним із найактивніших благодійників. Від березня 2014 року на прохання командира військової частини номер 3059 народний депутат забезпечив бійців засобами особистого захисту – бронежилетами, касками, комплектами захисту рук та ніг. Восени 2015 року за сприяння Костянтина Жеваго підрозділ Нацгвардії отримав новий потужний позашляховик «Джип Гранд Чирокі» для виконання бойових завдань в зоні АТО. Також парламентар забезпечив військову частину нацгвардійців камерами відеоспостереження. З метою покращення охорони території військового містечка було необхідно встановити систему відеоспостереження. Ми звернулися до Костянтина Валентиновича. Це питання на протязі двох тижнів було вирішено. В частині була встановлена сучасна система відеоспостереження високої якості, яка працює на сьогоднішній день і приносить користь. З нагоди свого візиту до військової частини Костянтин Жеваго зробив черговий подарунок бійцям Нацгвардії. Цього разу два потужні кондиціонери для кімнат реабілітації військових, які повернулись із зони бойових дій. Повертаючись до частини, у них є такий період психологічної адаптації. І для метою покращення умов в кімнаті психорозвантаження, яка є в частині, Костянтин Валентинович подарував два кондиціонери, які будуть там встановлені і працювати для того, щоб задати комфортні умови для військовослужбовців, щоб офіцер-психолог міг з ними спілкуватися і надавати їм психологічну допомогу. Я хотів би, щоб вони вам допомагали, і повірте мені, і в житті, і в несінні служби, і для мене дуже важливо, щоб ваші умови проходження служби і захист України, захисту суспільного порядку якомога були кращі, якомога були гарні. Тому ви можете розраховувати весь час на нашу підтримку. Командир військової частини номер 3059 Олександр Аленін подякував народному депутату України Костянтинові Жеваго за постійну підтримку нацгвардійців та звернувся із черговим проханням. Цього разу про допомогу у реконструкції покрівлі казарм, які перебувають у аварійному стані.